Акція «Прапор єдності» – це один з етапів підготовки до Дня незалежності України. Міста-учасники передають між собою 20-метровий стяг України. На ньому пишуть побажання один одному. До Миколаєва прапор прибув з Херсона. Учасниця акції Ірина Абрамова на прапорі залишила побажання перемоги українським військовослужбовцям. Тому що найбільше, що зараз необхідно Україні – це єднання. Це прапор єднання, тому я на цій акції. Особисто це моя Україна, це моя держава. Це дійсно вислів «Україна понад усе». Це земля моїх дідів, батьків і моїх дітей. На захід прийшли 25 людей. Тримає в руках прапор Олександр Мачула. Чоловік каже, подібні заходи об'єднують однодумців та дають віру у краще майбутнє. Єдність на сьогоднішній день – це ключовий момент, який може, як то кажуть, спасти Україну. Я вважаю, що її треба вже на сьогоднішній день спасати, тому що вона в такому стані знаходиться. Але тут ще, як на мою думку, потрібно визначитись цінності, навколо яких повинні згуртуватися. Учасники акції виконали гімн України. Одна єдина у нас, Україна єдина, прапор єдиний, мир та любов в нашій країні має бути першочергово. Полтава стала ініціювала цей захід та відправила, передала естафету по іншим містам. Це було в Запоріжжі, вже Батьківщині, Добропілля та інші міста. І ось сьогодні ми в Миколаєві зустрічаємо прапор. За порядком слідкували правоохоронці. Задіяно 6 поліцейських. Завдання – стоїть охорона публічної безпеки. На даний час, під час проведення заходу, порушення громадського порядку не допущено. Наступним містом, куди передадуть прапор, стане Одеса. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.